Нафтогазовий дайджест новин за 20-26 лютого. Укргазвидобування перерахувало до бюджету країни 2,3 мільярда гривень рентної плати за січень. Василь Сатлівський очолив Богородчанське виробниче управління підземного зберігання газу. Укрнафта боритиме більше у 2023 році, щоб витримати природне падіння та збільшити видобуток уже в цьому році на 6%. Укргазвидобування отримує 6 тонн метанолу від USAID, який критично важливою сировиною для видобування, підготовки та транспортування природного газу. Україна хоче відмовитися від імпорту газу цьогоріч. Олексій Чернишов прагне уникнути імпорту газу завдяки внутрішньому видобутку. Оголошено зміну щодо процедури державної реєстрації робіт і досліджень, пов'язаних з геологічним вивченням надр. 14 березня 2023 року в Полтаві відбудеться 9-й міжнародний галузевий форум на тему «Енергетична безпека – головний пріоритет розвитку нафтогазової галузі України». Більше новин читайте в свіжому нафтогазовому дайджесті від Newfalcon.com. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.